Антон, ставлю перед тобою таку задачу. Винеси спільний множник за дужки. Спільний множник – це… Спільний множник. Це 4. Так, як ти міркуєш? Давай разом. Спільний множник, кажеш, 4. Чому визначив 4? Пояснюємо. Тому що 16 ділиться і на 4. Тобто ти розглядаєш числовий множник. 16 та 12 діляться на… 4. На 4. Тож спільним є множник 4. Працюємо. Винесемо 4 задушки. Так. В дужках. Залишається 4, Y. Так. І додати 12 поділити на 4 буде 3. 3. X. X. Так. У кубі. Та ще й у кубі. От так. Дуже добре. Скажи, будь ласка, а чим відрізняється отака сума від суми, яка у нас була дана? У кубі. У кубі. А що означає куб? Ця дужка помножена на себе 3 рази. 3 рази. Продовжи. Це буде квадрат. І нарешті квадрат множимо ще раз на цю саму дужку, то це буде? Куб. А оце буде тепер куб. Скільки разів ти винес 4 за дужки? 3 рази. Ти виніс? 1. 1. А скільки разів треба було винести? 3. 4 з першої дужки, 4 з другої дужки та 4 з третьої дужки. Тож 4 помножити на 4 та помножити на 4 буде? 64. Або 4 в кубі, так? Правильно. То що там треба поправити? 4 у кубі. Так от. Куб цієї суми означає 3 однакових множника. Ми винесли 4, наприклад, з першої дужки, 4 виноситься з другої дужки та 4 виноситься з третьої дужки. Тоді ми винесли 4 в кубі, або можна іншими словами сказати, що ми винесли 64 помножити на 64 помножити на 4y плюс 3x. І куб тут. Не забули ще про куб. Отепер завдання виконали правильно, тож завдання виконано.